Убивства мирного населення, катування, гвалтування, примусова депортація дітей. Росіяни скоюють військові злочини впродовж усіх понад двох років повномасштабної війни. Таких злочинів, за даними Офісу Генерального прокурора, вже налічили понад 120 тисяч. Лише за минулий рік, за статтею «Порушення законів та звичаїв війни», слідчі кваліфікували понад 60 тисяч випадків. З них майже 2 тисячі – умисні вбивства. 38 кримінальних справ відкрито за статтею геноцид. І якщо на військових вищої ланки полює Міжнародний кримінальний суд, то виконавців злочинних наказів здебільшого шукають українські слідчі. Як знайти катів та покарати убивць навіть під час активних воєнних дій? І які технології для цього вже успішно використовують наші правоохоронці? Ніна Коломієць дізнавалася про це. Це вид з віконця камери 1810 Донецького СІЗО номер 5. І я цей бачила майже всі 3 роки там знаходження. Саме тут стояли автозаки, в котрі нас грузили, коли вивозили на слідство, до слідчого. Людмила Гусейнова у найменших подробицях описує той тюремний пейзаж. Картину, намальовану на клаптю простирадла, простим олівцем, вона викупила у своєї співкамерниці за 2 пачки цигарок. Як спогад про 3 роки і 13 днів, що їх провела у російських застінках. У 22-му, 21-му році, в 19-му, всі 3 роки мене утримували поруч з кримінальними злочинцями, жінками. В цій камері треба було стояти боком, бо не було місця. І там були залізні спарені між собою нари. Ти спиш на цьому 1,60 м сторонньою жінкою. Жінкою, котра вбивця або вживала наркотики, або торгувала оружієм, або воювала проти наших солдат, вбивала наших солдат, або хвора на туберкульоз, або хвора на СНІД. Затримання схоже на викрадення просто посеред вулиці. Сфабриковане звинувачення за статтями про екстремізм і шпигунство. Людмила згадує, найстрашнішими були перші тижні неволі, коли її привезли до ізоляції. Катівні в Донецьку, яку росіяни створили після окупації міста. Прийомка на ізоляцію – це роздягання. І ти стоїш в кайданках, ти стоїш з мішком на голові, ти не бачиш нікого. Всі 50 днів мого перебування там, на ізоляції, я нікого не бачила. Я тільки чула її голоси, я відчувала їх торкання мого тіла і побиття. Повернутися до України Людмилі Гусейновій вдалося лише у жовтні 2022-го під час великого обміну. Тепер жінка допомагає тим, хто пройшов через російські тортури і прагне добитися покарання для кривдників. Шукаю справедливість. І саме через це я звернулася в правоохоронні органи. Я вимагаю, щоб ця справедливість була. І буду вимагати і робити все для того, щоб були покарані злочинці. Утім, як знайти винуватця, який нині орудує на непідконтрольній Україні території? Як дізнатися ім'я та прізвище того, хто ховає обличчя? Правозахисники розповідають, навіть найменші зачіпки, свідчення людей, випадкове фото чи згадка про місцевість можуть стати потрібним пазлом у загальній картині злочину. Як комплексність, чому так важливо, і, наприклад, документатори воєнних злочинів, які з НГО передавати інформацію в одно джерело, наприклад, в Генеральну прокуратуру, тому що там відбувається систематизація і порівняння даних. Систематичний аналіз може виокремити, наприклад, підрозділ, або може виокремити, що якась інша жертва чула щось. Якийсь обривок інформації. Українські правоохоронці вже висунули підозру у вчиненні воєнних злочинів 531 особі. Понад половину справ уже передано до судів. Служителі Феміди загалом винесли вироки 81 воєнному злочинцю. Утім, лише 17 із них прозвучали у присутності обвинувачених. Решту судили заочно. А отже, пошук зловмисників усе ще триває.
Нинішня війна є найбільш задокументованою у світовій історії, наголошують у Генпрокуратурі. Зібрані тисячі терабайтів інформації – це відео, фото, аудіозаписи та супутникові знімки. Допомагають і найсучасніші технології. Світові гіганти IT-індустрії надали Україні свої програми для розслідування воєнних злочинів. Маємо кілька IT-рішень для встановлення ідентифікації облич, для ідентифікації голосу. Це 3D-моделювання. Тобто, наприклад, коли є зруйнована будівля, дуже швидко моделюється в режимі 3D, яким чином вона виглядала до того. Це рішення, воно аналізує, наприклад, яким чином, з якого місця була атакована та чи інша будівля. І це дає нам можливість більш швидко встановити, хто саме, який саме підрозділ міг нанести той чи інший удар. Кожен злочин має конкретного виконавця. Це той, хто катував, натискав на курок або запускав ракету по мирному місту. Утім, це лише верхівка айсбергу. Адже над кожним солдатом є командир, який віддавав злочинний наказ – чи навіть просто змовчав і не проконтролював дії підлеглого. І над цим командиром є низка вищих за ієрархію посадовців, які також мають нести відповідальність за кожне порушення законів і звичаїв війни. Щоб притягнути до колективної відповідальності всіх причетних до злочину, Україна повинна зібрати беззаперечно доказову базу. А ще треба узгодити українське та міжнародне право, наголошують правозахисники. Презумпція невинуватості, вона працює. Тобто ти маєш доказати, що людина винна. А для цього ти маєш доказати, що саме цей, наприклад, солдат приймав участь. А командної відповідальності на території України до сих пір не існує. Тобто оцей елемент, який описаний в Римському статуті, а Україна до сих пір не ратифікувала Римський статут і таким чином позбавила себе можливості командирів, наприклад, наказувати за командну відповідальність, реально є проблемою. До розслідування воєнних злочинів долучаються і наші закордонні партнери. Уже понад 20 країн відкрили власні провадження щодо порушення законів та звичаїв ведення війни в Україні. У справедливе покарання своїх кривдників вірить і наша героїня. Тим паче, що один із головних катів ізоляції потрапив таки до рук українського правосуддя. У листопаді 21-го року контррозвідники СБУ затримали у Києві колишнього бойовика так званої ДНР на прізвисько Палич. Саме він очолював незаконну в'язницю ізоляції у Донецьку, вбивав і катував бранців. Місяць тому Шевченківський райсуд Києва оголосив йому вирок – 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Цей випадок з так званим Паличем, так званим директором ізоляції, він примусив трохи напрягтися тих. Хто залишився. Вони думали, що ніколи їх не ідентифікують, але це неправда. Що якщо хтось намагається, навіть помінявши прізвище, а мені відомі такі історії, це правда, поїхати вже під своїм справжнім прізвищем будь-куди і жити собі свободно і вільно, цього не буде. Ми знаємо про те, хто міняв ці прізвища, і як цю людину насправді звуть. З вірою у справедливе покарання всіх воєнних злочинців. Ніна Коломієць, Євген Бригар, Василь Миновщиков, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.